Йдемо до першого класу в цьому році. Бо не надіємося, що укриття будемо і будемо навчатися як потрібно, як хотілося б. Все краще, ніж сидіти за комп'ютером, дитині потрібен вчитель і діти, ну, як на мене. З червня 2023 року ведуться ремонтні роботи в підвальному приміщенні одного з навчальних закладів Миколаєва. Заступник директора з адміністративно-господарчих робіт Віктор Сіляков говорить, укриття готове на 70%. Міняли всі труби. Труби опалення проходили через стелю, да, на низькій висоті можна було зачепитись. По всім кімнатам буде плитка. Потім поставимо стільці, стульчики. Це не бомбосховище, це укриття. Це направлення, йдемо до направлення. Два з аварійних виходів. Виконроб Євген говорить, замінено близько 1,5 кілометра труб. Переділюємо всі труби з металу на пластик. Воду, отоплення, каналізацію робимо. Зараз пліткою обложили санузли, зараз буду там умивальники, унітази ставити. Ну, такого, крани. За словами начальниці департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, якщо школи запрацюють, то це буде здебільшого змішана форма навчання. Ми плануємо, що 156 закладів будуть мати позитивні висновки і зможуть запрацювати. За словами Алли Веліховської, якщо в школах не буде облаштованого за всіма вимогами укриття, заклад не відкриють. Це залежить від того, наскільки вони будуть прийняті. Державна служба надзвичайної ситуації також буде дозвіл на те, що в Миколаєві можна розпочинати учне навчання. Підвальне приміщення освітнього закладу повинно відповідати наступним критеріям. Вони повинні бути обладнані двома виходами. Умивальниками, туалетами, запасами питної води і примусовою вентиляцією. За словами Сергія Жмура, такі підвальні приміщення можуть захистити від елементів касетних снарядів. Глибина підвального приміщення не має великої важливості. Якщо основні конструкції виступають над рівнем поверхні землі, то вони додатково обладнуються захисним шаром ґрунту. За словами Алли Веліховської, область отримала 102 мільйони гривень субвенції від держави для облаштування сховищ. Також 8 укриттів ремонтуються за рахунок міжнародної організації ЮНІСЕФ. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.